Привіт, ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 45 годин триває рятувально-пошукова операція у Дніпрі. За ніч надзвичайники дістали з-під завалів зруйнованої багатоповерхівки ще кількох загиблих. На цю хвилину ворожа атака забрала життя 40 людей. Серед них троє дітей, врятували 39 людей, 75 поранені. Доля 30 мешканців будинку невідома. Нагадаємо, у суботу 14 січня рашисти поцілили ракетою у житловий будинок. Ворог знищив 72 квартири мирних мешканців. 230 квартир пошкоджено. Пошук людей під завалами триває. У Дніпрі оголошена жалоба. Для постраждалих внаслідок ворожого удару у Дніпрі відкрили штаб допомоги. Він знаходиться у Соборному районі міста. Там можна подати документи на отримання матеріальної допомоги для відшкодування збитків, завданих майну. Постраждалі зможуть отримати і кошти на лікування. На виплати можуть розраховувати і сім'ї загиблих. А ще у штабі допомоги можна відновити втрачені документи. Плюс 38 068 557 34 19, ви можете зателефонувати і вам буде пояснено, які документи треба взяти з собою, щоб написати заяву і подати копії цих документів. Графік роботи усіх служб з видачі документів і прийняття з 8 ранку до 20 вечора. Ракетний удар Росії по Дніпру сколихнув увесь світ. В європейських містах відбулись заходи у пам'ять про загиблих. У Празі зо півсотні місцевих мешканців зібралися на центральній вулиці міста перед будівлею представників ООН і вимагали виключити Росію з Ради безпеки організації за численні вбивства мирних українців. Учасники акції лягли на бруківку, зображуючи тіла загиблих людей. А через гучномовець лунав запис криків постраждалих з місця трагедії у Дніпрі. Схожа акція пройшла і на вулицях Іспанії, а у Стамбулі люди вийшли з плакатами та фотографіями жертв теракту. У руках також тримали закривавлені простирадла і свічки. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Не припиняє ворог тероризувати і Нікопольщину. Вночі рашисти вдарили по району з важкої артилерії. Під прицілом опинились дві громади – Марганецька та Червоногригорівська. Туди прилетіло щонайменше 15 снарядів. На щастя, людей не зачепило. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівці і Понівечині з півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулося без атак. На Дніпропетровщині за рішенням «Укренерго» 16 січня діють екстрені відключення. Планові графіки поки не діють. Енергетики і екстрені служби роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. Оформлюють паспорти, реєструють переселенців, допомагають вирішити земельні та майнові питання. У Криворізькому ЦНАП надають більш ніж пів тисячі різних адміністративних послуг. З них 13 додали вже під час повномасштабної війни. Більшість для внутрішньопереміщених осіб і оформлення їм державної допомоги. Анна з Лисичанська прийшла, аби скористатися урядовою програмою «Прихисток». Каже, хоче оформити компенсацію для людей, які надали житло її родині. Я взагалі в шоці від вашого сервісу. Тут такого, ну, наразі ми були в іншому кінці країни, у нас такого не було. А наразі мені дуже сподобалося. Тут взагалі тільки відкриваєш двері, а що ви хотіли, а куди, а що вам треба, а що туди, а що сюди. Взагалі дуже добре, мені дуже подобається. І підказали, і що, і куди піти, і що заповнювати. Якщо дали пучку, навіть саме б заповнила, якщо б можна було. Цей ЦНАП у Кривому Розі – один з найбільших та найстаріших в області. Спочатку там надавали послуги спільноті підприємців. Місцевий офіс відкрили за принципом єдиного вікна ще у 2003 році. Згодом перейшли у формат ЦНАП. Окрім головного управління, зараз діє 8 територіальних підрозділів та стільки ж паспортних. Точки доступу в усіх районах міста. Серед родзинок Центру адмінпослуг – окреме робоче місце від Міністерства внутрішніх справ України. Мають облаштований відділ ЦНАПС, реєструють шлюби новонароджених дітей, надають комплексну послугу «Є малятко».
топ-5 послуг, які надаються в офісах послуг центру Віза, увійшли. 41% – це послуги соціального спрямування, 28% – це послуги з реєстрації місця проживання, 6% – це послуги, пов'язані з оформленням біометричних паспортів, і там по 2-1% інші послуги – це дозволи, погодження і так далі. Загалом паспортні офіси центру у 2022 році видали понад 10,5 тисяч документів для виїзду за кордон, а ще понад 4 тисячі ID-карток. Спортивне життя продовжується. У Дніпрі, попри сирени та обстріли, провели перші змагання з дзюдо у 2023 році. На татамі зустрілись дзюдоїсти з різних куточків області. Боролись за звання переможців понад 100 спортсменів. Як стартував сезон та що у планах на цей рік? Далі наші журналісти. Не розслабляйся! Накатіть чуть-чуть! 13-річний Артем мріє стати олімпійським чемпіоном. У дзюдо хлопець з 5 років. Відтоді постійно вчиться та гартує свою витривалість. Я зайняв перше місце. Бій був у фіналі проти мого суклубника. Бій був важкий, але вирвав перемогу. Шлях був тяжкий, але головне не проігрувати. А якщо навіть проіграв, то треба приймати свої пораження і йти далі, двигатися вперед. Виборола перемогу і 13-річна Софія. Вона займається дзюдо вже 8 років. У першій схватці мені було не дуже легко, але я все-таки виграла. А у другій схватці я дуже легко виграла, а у третій я вже почала програвати, але все-таки виграла. Десь місяць або два ми зовсім не тренувалися, потім почали тренуватися в нашому залі, тому що воно вважається як бомбосховище. Було тяжко приходити в форму, але все-таки приходила. У різдвяному кубку, який доводилось переносити через ворожі атаки, взяли участь понад 120 дзюдоїстів області. Спортсмени з Дніпра, Павлограда, Синельниково, Кам'янського, Кривого Рогу. Задоволення, тому що це якраз і є той мотиватор, раді якого ти працюєш, щоб діти росли технічно, психологічно, щоб вони змагалися, спілкувалися. І ми їх десь направляли не тільки в фізичному вихованні, але і в культурному, в патріотичному. Цей урок фізкультури запам'ятався всім як останній, мирний. Тоді, 23 лютого, вчитель та тренер Олександр навчав школярів, як і останні 5 років, елементам дзюдо. Продовжує і зараз, щоправда, у дещо інших умовах. Змінився графік тренувань, звичайно, коли тривога, ми виходимо в безпечні місця, світло вимикають, ми там під фонариками тренуємося далі. Ті, хто займався до війни, вони і так і залишилися. Багато новеньких спортсменів, особливо це садочки та перший-другий клас, щоб батьки бажають, щоб свої діти розвивались в колективі. Попри війну, у Федерації дзюдо Дніпропетровської області затвердили змагальний календар. Це перший старт у цьому році. Це юнаки і дівчата 2009-2010 року народження. А за 2 тижні ми розпочинаємо офіційні змагання, чемпіонат області серед кадетів до 18 років. Якщо нам не завадять, то ми плануємо проводити і 6 чемпіонатів області, кубок області. Відповідно, буде відібрана збірна команда області, яка буде приймати участь у чемпіонатах України. Головне, щоб був мир і була перемога нашої країни. Лада Донець, Анастасія Вільхова та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий». Вони вистояли. Не вистояв бетон. 16 січня в Україні відзначають День пам'яті кіборгів – мужніх оборонців, які захищали Донецький аеропорт з 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року. Українські військові, добровольці, медики та волонтери обороняли Донецький аеропорт 242 дні. Вічна слава героїчним захисникам!